дивлюся. Є в нас на зв'язку пані Анна. Я thanks a lot for. Я одразу зараз перейду на англійську, але коротко поясню основні тези. Складно коротко пояснити основні тези. Це публікація в виданні Washington Post, яка показала з заголовком «Україна має показати, що модель кольорової революції Україна показала, не працює», але стаття насправді трошки про інше, про те, що Захід не має і не мав реальної політики проти, не проти, на противагу Росії і на ковзанці був тільки один гравець, це таки Росія, і потрібні реальні дії, зокрема бойкот торговий і серйозніша відповідь на кампанію з дефамації, кампанії з наклепу, яка ведеться серед української публіки і західної публіки щодо Заходу. I'm sorry, Anne, if you we made you wait. I was explaining actually what your article is about, trying to introduce you. Good, thank you. So we explained who you are and what is your publications, and we talked a bit about this article, but maybe you would have some things changed. So we would ask you to tell maybe what is you think still actual, what are the bullet points of your appeal? Які головні моменти? Але найголовніше в цій статті, по-перше, це було написано для західної аудиторії, а так для аудиторії, яка все ж очікує заходів колишнього Радянського Союзу, що вони певні йшли певним шляхом, що вони всі вважали, що це буде кольорова революція, що це буде певний період корупції, радянська диктатура в колишньому Радянському Союзі, а потім буде вуличні революції, і потім демократія прийде після того. В моїй статті говориться про те, що це не та модель, яка працює. Це не те, що робиться в цих країнах. І виявилося, що сили, такі як корупція, пострадянського авторитаризму, вона була набагато набагато сильніші, ніж ми вважали. І вуличні революції, звичайно, це було хороше навчання для змін, але для великих, глибоких змін у всіх пострадянських країн, особливо в Україні, вже була раніше кольорова революція. І в цій статті говориться, ця частина статті, вона є дійсною. Я хотів сказати американцям, що потрібно змінити парадигму і думати серйозніше про те, що потрібно зробити в Україні. Потрібно ліпше розуміти, глибше зрозуміти саму ситуацію в Україні. Це не те, що просто люди вийшли на вулиці, все зміниться за один момент. Потрібні серйозні реформи. Захід має долучатися до цього набагато глибше і зрозуміти джерела корупції в Україні. Це не просто такі там пару поганих хлопців, знаєте, які псують всю систему, створюють систему корупції і створюють репресію. І тут не тільки є долучення Росії. Оце я старалася пояснити моїм американським колегам, американській аудиторії. You mentioned that slogans just aren't good enough anymore. It's time to get back on the ice. Within the last week, there were more action. There were State Secretary Kerry talking to President Obama mentioned in the his speech Ukraine. There were a lot of people coming to Ukraine. Багато хто приїжджав до України. Do you think this they are Заходу, з Америки. Ви кажете в статті, що лозунгів недостатньо, потрібно вже конкретні дії. Це так? Yes, it's true. Так, це правда. Були розмови, перемовини протягом останніх тижнів, але що мене турбує, це добре, це потрібно, щоб Захід долучався серйозніше і набагато ліпше розумів події в Україні. Що мене турбує, це довгострокова перспектива. Коли я сказав, що США та Європа, їм потрібно повернутися до гри, вони мають розуміти, що в Росії є довгострокові перспективи на цей регіон. І в Росії дуже глибокий інтерес, тому щоб тут в Україні не було демократії.
щоб це не було прикладом для Росії. І тому ми маємо віддано допомагати демократії, допомагати реформам в цьому регіоні. Нам потрібно долучатися і серйозніше працювати, і розуміти потрібно. Думати серйозно також потрібно про наші стосунки з Росією. Наприклад, протягом останніх року був ряд бойкотів, торгових бойкотів Росії. Це не тільки стосувалося України, це балтійських держав, Грузії, Молдові. Правильна відповідь на такий бойкот, російський бойкот, потрібно було б відповідати на цей бойкот бойкотом. Це мають бути такі жести, які використовуються в рамках ВТО. І західні країни дуже не хочуть йшли на такі кроки. І тут є проблема. Нам потрібно розуміти, що це дуже глибока проблема. Серйозне питання. Такі торгові бойкоти – це серйозний інструмент для політичної агресії. На це потрібно правильно відповідати. Ось що я мала на увазі. Так, звичайно, я рада, що пані Ештон приїжджала до Києва, і пан Керрі також виступав, говорив про Україну. Це ж я не знаю. Звичайно, США, але особливо Європа має розуміти Україну ліпше. Чи люди готові ментально на довгострокової боротьби, битви з Росією за ідеї, за цінності, які будуть домінувати в цій частині світу. Я ще не знаю, чи вони думають про це. Я не знаю, чи вони розуміють тактику, яку необхідно використовувати. Це правда, що на цьому тижні, минулому тижні, сама ситуація поліпшилася, зупинилося насилля, напади. Але все ж, ми не знаємо, які довгострокові плани. Ми не знаємо, що станеться після Сочі протягом наступних місяців. We know that a lot of countries, including Poland and Baltic states, are very much involved. Yesterday in the studio, Professor Timothy Garton Ash mentioned that nothing can be really done without involvement of France and Britain and the United Kingdom. Do you share this view, and what can be done to engage these countries, especially those who have some, who are very concerned and very careful with their relations with the Kremlin. Вчора говорилося в цій студії, що потрібна допомога не тільки тих країн, які мають активну позицію щодо України, але ще й долучення Франції та до Великобританії. Чи так? Я вважаю, що зараз в Європі є інтерес до України на багато вищому рівні, ніж найвищий за останні 20 років. І Польща, Швеція, Німеччина, також балтійські держави повністю долучені і займаються, розбираються і розуміють це питання, цікавляться Україною. Це досить новий феномен, що стосується Франції. Польський прем'єр-міністр подорожував протягом останніх тижнів по Європі і спілкувався зі своїми колегами, постарався їх долучити. Також є ідея. Опозиція українська теж має зробити таку поїздку. Як зацікавити Францію в чомусь іншому, крім самої Франції? Але Великобританія це має велику традицію інтересу, можливо, не до цієї країни, але все ж вони займали активну позицію протягом холодної війни. Вони добре знають Росію, розуміють її. І вони знають про вбивства після холодної війни, які були. Литвиненка, наприклад, яка трапилася в Великобританії. Тому я думаю, що долучення Великобританії було б дуже корисною, але не потрібно недооцінювати самих союзників, які вже є. Німеччина, Польща та Швеція, та також балтійські країни, їх долучення. Я не знаю ще, яке може бути ліпше долучення європейських країн. You know very well the region, the people, the mentality, making a lot of researches about the Gulag and the communist past. But what do you think these people in this part of the world can do themselves? What is necessary from the Ukrainians to go forward? First of all,
in a short and in long perspective. Виходячи з того, що ви знаєте про ГУЛАГ, про ті події, які були в цій частині світу, що українці мають самі зробити для того, щоб перемогти? Боротьба проти корупції починається на найнижчому рівні. По-перше, між людських стосунках, що вони можуть приймати і що вони можуть дозволяти бюрократам робити. Є рухи успішні у всьому світі. Потрібно боротися з корупцією не зверху донизу. Традиційно це так робиться. Але також в Індії, наприклад, там дуже цікавий антикорупційний рух, масовий рух, який починається знизу. Також потрібно організувати веб-сторінки, які звітують про корупцію. Люди будуть змінювати свою поведінку щоденно. Оце те, як можна змінити країну в цьому сенсі. Я також сподіваюся, що українська опозиція почне думати довгостроково про стратегію. Стратегію приходу до влади, як можна організуватися в більш широкий рух, як колись був рух в Україні, який включає широкий рух, який включає багатьох людей, як можна розробити програму оновлення, соціального оновлення, економічного оновлення для уряду. Також потрібно подумати серйозно про стратегії, якщо це стане можливо, стратегію приходу до влади. Після революції помаранчі, дуже такі люди розчарувалися. Тільки прийшли до влади, вони не були готові до серйозних глибоких змін, не зосереджувалися на тому, що найліпше для країни, і вони не думали в довгій перспективі. І потрібно провести серйозну розмову серед союзників. Маю ще одне. Зараз спробуємо знати, чи можемо ще раз набрати одне останнє запитання. Я підсумую цю частину розмови з Енн Епплбом, письменницею і журналісткою, членом редакційної ради Washington Post, яка сказала, що однією з відповіддю на, наприклад, торговий бойкот Росії може бути торговий бойкот Європейським Союзом і Сполученими Штатами російських товарів, відповіддю на дефамацію, наприклад, з їхньої сторони, звісно, не дефамація, а інша інформаційна кампанія. And there is a last question. The title of your opinion article is rather provocative, I would say, that the color revolution model is dead. There is a lot of talks here about the violence, and we had the talks that vice versa. Is it the idea of velvet revolution, which we think to be a peaceful revolution? Can you clarify that? Is it this peaceful velvet revolution or color revolution when people come to the street isn't working anymore? Can you explain and make it clear? Чи ви могли б пояснити, чому ви вашу статтю назвали так провокативно, що час для кольорових або оксамитових революцій вийшов, такі вони вже померли? Роз'ясніть, будь ласка, цю позицію. Звичайно, я не закликаю змінити мирну революцію на насильницьку, це було б страшне лихо, але моє питання, я ставлю питання, чи достатньо просто мирної революції, чи достатньо, щоб люди просто виходили на вулиці? Це стосується якраз останнього вашого запитання. Недостатньо це для соціальних змін. Потрібні бути ще інші джерела. Має бути рух ширший для соціальних змін. Потрібно підходити інакше до корупції. Що потрібно зробити, щоб люди зупинили самі це? Потрібно провести дискусію про джерела корупції. Потрібно подумати, як змінити судочинство. Зосередитись не тільки на суддях, але на міліції, реформі міліції. Мати просто людей на вулиці і боротися тільки з Януковичем. Чи достатньо цього? Чи достатньо цього для глибоких змін, які необхідно Україні? Мені здається, українці цього хочуть. Що забезпечить таке більш процвітаюче майбутнє для України? Thanks a lot. We'll hope stay in touch. It's very, I would say, like, thanks a lot for very
clear and pretty constructive ideas on what the Ukrainians could do. We really appreciate, and we would and hope to stay in touch and hear from you more. Дуже дякую. Дуже дякую.